Ми розуміємо, що може бути в нас складна і субота, і неділя. Нам всі кажуть, що буде сніжні намети. Тому ми зібрали сьогодні оперативний штаб. Хотіло би з'ясувати, наскільки ми сьогодні готові до того, щоб ми зробили все можливе і неможливе, щоб люди одесити не почули на собі там якісь припони в переміщенні. Я маю громадського транспорту, перш за все, це і автівки громадян, це і щоб у нас працювали і мали виход, і наші забезпечені були магазини. Я хочу нагадати, що якщо будуть такі замети, що у нас всі відповідні керівники подивилися, як працюють наші пункти незламності, що вони були на готові. На сьогоднішній день для ліквідації наслідків негоди у нас підготовлено 104 одиниці снігоприбиральної техніки, 560 співробітників, які будуть ліквідовувати. Це двірники, механізатори, машиністи. Розроблені маршрути для прибирання снігу колонами, це 17 маршрутів, 54 маршрути щодо посипання. В першу чергу ми сипемо маршрути там, де основні магістральні рух громадського транспорту, під'їзди до хлібзаводів, лікарень, тому подібне. Це першочергові наші. От, далі матеріали у нас залишок 13 400 тонн піщано-солільної суміші на підрозділах наших. В першу чергу у нас в пріоритеті це парки, сквери загального користування. Ми маємо 7 одиниць техніки снігоприбиральної, плюс 194 особи вийдуть на прибирання парків, скверів. І ми організуємо цілодобове чергування 5 аварійних бригад. У всіх аварійних служб є телефон. В першу чергу в пріоритеті це магістраль, а потім вже другорядні вулиці. Сьогоднішній день в місті ми ведемо роботи за 15 адресами. Ніяких критичних відключень на сьогодні немає. Плануємо, звісно, до неділі закінчити більшу частину до цієї негоди. Також хочу додати, що на підприємстві цілодобово чергують 12 аварійних бригад. Додатково ми сформували на цю неділю ще 6. Також в наявності техніка, аварійні машини, екскаватори, автокрани, самоскиди. Присутній запас палива, запас аварійних матеріалів, тому працюємо. Предприятие готове до ліквідації сніжних заносів. У нас 6 єдиниць техніки розчищуючих, яка буде допомагати городським дорогам. Ми готові. Мережі на даний час працюють у нормальному режимі. Після отримання штормового попередження організовані чергування на робочих місцях 27 бригад, що стосується міста, 36 одиниць техніки. Перевірений аварійно-страховий запас в наявності, перевірені засоби зв'язку, запаси ГСМ теж в наявності, готові. В Приморському районі всі служби, які відповідають за цей напрямок, підготовлені к зимовому періоду та поскладенню повідомлень. Хмельницька районна адміністрація видана відповідне розпорядження про створення районного штабу з ліквідації наслідків негоди до підприємств, приватних підприємств, інших підприємств, які здійснюють свою діяльність у районі, доведена інформація про відповідальність за прибирання своїх прилеглих територій та необхідність придбання підготовки відповідного інвентаря. Перерозпорядилися сьогодні на 16 годині, збираємо всі комунальні установи району для уточнення заходів щодо погіршення погодних умов. Проведено нарада з ПЖПС Чорноморський, також Гузівський, Київський селотрест, до ліквідації стихійних заносів готова. При наявності рішення, відповідно, в мене інформація, що всі пункти незламності можуть бути відкриті і вони обладнані всім необхідним. Що стосується пунктів обігріву, якщо буде прийнято таке рішення про їх відкриття в разі пониження температури, доповідаю, що в 4 районах знаходяться відповідні палатки з усім необхідним обладнанням внутрішнім, і ми готові надати допомогу про їх розгортання.
Сили та засоби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій готові до виконання дій за призначенням. На цілодобовому чергуванні знаходиться 284 особового складу, 224 одиниці техніки. На даний час в підрозділах ДСНС розгорнуті 55 пунктів незламності. Сили та засоби готові до дій за призначенням. Ну, в добрий час працюємо.